Центрального універмагу Тернополя зібралися рідні та друзі військовополонених і зниклих безвісти бійців. Акцію нагадування тут проводять щодва тижні. З плакатом «На часі все, крім мовчання» прийшла сестра полоненого бійця Азову Ілона Лаухіна. Жінка родом із Маріуполя. Мій брат полонений в Азові, титан Азовсталя, і він вже третій рік в полоні. І ми його чекаємо. Ми повинні бути голосом Азову наших полонених. Ми повинні показувати, що ми їх всі чекаємо. І чим скоріше їх обміняє, тим краще буде для всіх нас. Вперше до акції приєднався Назар Харів. Він азовець, який від травня 2022 року був у російському полоні. Назара обміняли 14 вересня цього року. Його дівчина Анастасія Крисак – організаторка акції «Фрі Азов». Я сьогодні вже нарешті з хлопцем, якого визволили з полону, і завдяки підтримці людей, завдяки тому, що ми щось робимо, коли я кажу, що це потрібно, я можу показати на прикладі, що воно працює. Мені дуже приємно, ось, тому що бачу, що є дуже багато людей небайдужих, які є голосом полонених. Це є дуже важливо. І розуміння того, що по всій Україні проводяться акції, ось, і люди виходять в підтримку, це дає сили і, ось, і наснаги. Ну, мені дуже сильно приємно. І бачачи це, я от зараз там знаходжусь на реабілітації, але от я розумію, що мені з такими, ну, як я на це все дивлюсь, то ніяка реабілітація мені не буде потрібна, тому що я вже себе добре почуваю, мені приємно, те, що люди пам'ятають, знають і борються, і роблю все для того, щоб нас звільнити. З плакатом 46-ї бригади стоїть Галина Коцан. Мій син пропав безвісті в Мар'їнці 10 місяців тому. Багато хлопців пропало, 46-та бригада. Я ходжу підтримати всіх дітей, що пропали, що в полоні, щоб всі вернулися додому. Вперше на підтримку військовополонених вийшов священник Православної церкви України Володимир Ницькар. Ми підтримуємо всіх матерів, всіх батьків, всіх дітей, які сьогодні очікують цього великого чуда – повернення додому найрідніших – це наших військових захисників. Олександра Каладжиєва – організаторка акції «Фрі Азовсталь Дефендерс» у Полтаві. Зараз жінка живе в Тернополі, тому приєднується до акцій тут. По-перше, я свідома громадянка цієї країни, а по-друге, у нас війна. І, звичайно, всі повинні виходити на акції, підтримувати полонених, тому що те, що з ними там роблять, це геноцид. Це дуже страшно, бо у мене багато друзів вже не повернуться з полону, бо їх закатували там до смерті. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.